Вітаю на 9-му усіх, хто долучився. В ефірі «Денні новини». Я – Аліна Єлєвтєрова. Далі про події у світі, в Україні та на Дніпропетровщині. 1 червня російсько-окупаційні війська вкотре порушили режим припинення вогню та обстріляли українські частини поблизу населеного пункту Гнутове. Противник з безпілотного літального апарату скинув постріл ВОГ-17 над позиціями об'єднаних сил. Внаслідок вибуху один український військовий поранений осколком. Його оперативно доставили до лікувального закладу, де йому надали належну медичну допомогу. Підрозділи об'єднаних сил використали наявні вогневі засоби і дали загарбникам адекватну відповідь. Україна відновить міжнародне та внутрішнє регулярне авіасполучення з 15 червня. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Йдеться лише про найбільш популярні туристичні напрямки – Туреччину, Грецію, Грузію, Кіпр. Міністр зауважив, епідситуація не дозволяє відкривати сполучення, наприклад, з Італією та Іспанією. Владислав Криклій назвав дві умови, за яких відновляться перельоти. Перша – якщо країни відкриваються для України, друга – епідеміологічна ситуація. Зараз в уряді опрацьовують рішення, щоб туристи прямо в аеропорті проходили тест на коронавірус. Це зручніше, ніж 14-денний карантин. Його можна здати 3-4 години і вже можна буде виходити в місто, сказав глава Мінінфраструктури. І нагадаю, що сьогодні в Україні почався черговий етап пом'якшення карантину. Відкрили міжобласне сполучення для всіх видів транспорту. Можуть працювати спортзали, фітнес-центри і басейни за умови дотримання карантинних вимог. Понад 24 тисячі українців інфіковані COVID-19. Із них майже 9700 пацієнтів одужали, 718 людей померли. За останню добу виявили ще 340 інфікованих. Серед них 13 дітей і 79 медпрацівників. За 24 години хвороба забрала 10 життів. У важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень зараз 283 українця. Зокрема, одна дитина і 26 медиків. Переможців коронавірусу 1 червня вже на 1,5 сотні більше. Статистику останньої доби на Дніпропетровщині поки не опублікували. Чекаємо нові дані до вечора. А протягом вихідних COVID-19 підтвердили у 12 мешканців області. Про епідемічну ситуацію в місті Дніпро пропоную послухати пряму мову. На сьогодні підтверджених лабораторно по місту 412 випадків. Вже одужали 217 пацієнтів та у 21-й лікарні очікують 7 пацієнтів результатів свого обстеження. На сьогодні на апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 5 пацієнтів. Тим часом Дніпропетровщина готова до нового пом'якшення карантину. Регіон відповідає усім критеріям, серед яких тижнева захворюваність на 100 тисяч населення, охоплення тестуваннями та завантаженість ліжок у лікарнях. Тому від сьогодні в нашій області знімуть чергову низку обмежень. Відтак запрацюють басейни, масажні кабінети, фітнес і спа-центри. Подекуди пускатимуть лише в масках та рукавичках, а на вході мірятимуть температуру. Якщо вона вища за 37,2, вас до закладу не пустять. Також запрацюють освітні заклади, де навчатися можна у групах по 10. Крім того, коліями рушать потяги, а дорогами – міжобласні автоперевізники. Карантинні правила користування транспортом шукайте на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. У Центрі матері та дитини імені Руднєва відкрили приймально-діагностичне відділення із ліжками невідкладної хірургії для дітей. У новому відділенні маленьким пацієнтам надаватимуть комплексну допомогу спеціалісти різних профілів – хірурги, стоматологи, щелепно-лицьові хірурги. На місці працюють лабораторії, рентген-кабінети, операційні та реанімаційні відділення. Лікарі кажуть, що взяли за взірець модель Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Там надають комплексну допомогу для тяжкохворих дорослих пацієнтів. Станіслав Коновалов готує розгорнутий репортаж. Дивіться його у вечірніх новинах о 18 годині. Це дозволить пацієнту з будь-якої патології не бігати за направленням, потім їхати куди-то, висиджувати черги, а в одному місці отримати весь спектр услуг, який може оказати невідкладна медицина на сьогодні. Ув'язнення за гроші, бо з підвищеним комфортом. У СІЗО Запоріжжя та Дніпра відкрили платні камери. Доба перебування у Запоріжжі – 570 гривень, у Дніпрі – 880. Оптом – дешевше. Міністр юстиції Денис Малюська провів оглядини і зауважив –
Особливі камери в СІЗО розраховані в першу чергу на так звану білокомірцеву злочинність, тобто шахрайство з фінансовими ресурсами. Камери з поліпшеними умовами розміщення ув'язнених – експериментальний проєкт Міністерства юстиції. У такий спосіб сподіваються заробити гроші на ремонт слідчих ізоляторів і зменшити витрати на виконання рішень Європейського суду з прав людини, який присуджує сплату компенсації за неналежне утримання. І ще одна мета – прибрати корупцію на розподілі камер. Нехай за ліпшу камеру платять не хабар, а гроші в бюджет, написав міністр на своїй сторінці у Фейсбук. І додав, що напрям руху в'язничної реформи – зменшення бюджетних витрат на утримання засуджених. Цитую, «Вони у достатній фізичній формі для того, щоб працювати, заробляти та не сидіти на шиї платників податків». Кінець цитати. Платних камер зараз в Україні 10. 4 в Києві і по одній у Львові, Чернівцях, Запоріжжі, Вільнянську, Харкові та Дніпрі. У нас вже є рішення Європейського суду з прав людини, в якому констатовано, що Україна неналежно утримує людей у слідчих ізоляторах. Стандарти не дотримуються, ми вже виплачуємо компенсації таким людям, і ми будемо програвати в Європейському суді далі. Нам треба терміново змінювати систему. Шкіряний диван, двоярусні нари і плазма на стіні. Так виглядає VIP-камера на 4 у Дніпрі. Кімната щойно відремонтована, стіни утеплені та пофарбовані у світлі відтінки. Навіть від з вікна тут приємний, хоч і серед грати. Та найбільше в СІЗО пишаються новою технікою – телевізор, кондиціонер, мікрохвильова піч і пральна машина. На облаштування платної кімнати ізолятор витратив власні кошти. На черзі ще 2 камери. Більше 6 квадратів на одну особу, її можливість використовувати і різні технічні прилади. Було вкладено майже 180 тисяч гривень. Ці кошти були отримані від доходів від продажі гарячого водопостачання у військової частини. Тобто це кошти спеціального фонду державного бюджету установи. За наругу над пам'ятником 3 роки обмеження волі, але поки що з випробувальним терміном на 1 рік. У Кривому Розі винесли вирок по справі чоловіка, який у січні цього року обмалював пам'ятник жертвам Голокосту і ще кілька об'єктів. Центрально-міський районний суд рішення ухвалив тільки зараз. У висновку зазначено, що громадянин, обмалювавши меморіальний знак, цитую, «вчинив низку умисних кримінальних дій, спрямованих на грубе знущання та демонстрацію власної зневаги до місця розташування пам'ятника». Кримінальне провадження поліція відкрила спочатку за пошкодження майна, але потім перекваліфікувала в наругу над могилою. Чоловік провину визнав, зізнався, що був нетверезий. Тепер він мусить час від часу з'являтися в органах з питань пробації і обов'язково повідомляти, якщо змінить місце проживання, роботи або навчання. Будь-які кримінальні злочини, які можуть спровокувати міжнаціональну ворожнечу, будь-то антисемітські злочини, пов'язані з містами Голокосту чи синагогами, будь це українофобські, які пов'язані з українськими церквами, з українськими святинями, чи то кримсько-татарські, це все кримінальні злочини на ґрунті ненависті. Головне не те, що буде з тим злочинцем, який це зробив. Найголовніше, щоб це було невідворотне. Щоб кожен розумів, що якщо він розпалює міжнаціональну ворожнечу в країні, він буде покараний. Топ-новина останньої доби в усьому світі. Вперше за 9 років американські астронавти відправилися на Міжнародну космічну станцію на американському кораблі. Ба більше, для польоту вперше в історії використали космічний апарат приватної компанії. До того ж він багаторазовий. Космічний корабель на замовлення НАСА розробляла компанія SpaceX Ілона Маска. Апарат Crew Dragon із астронавтами запустили з другої спроби. Старт 27 травня скасували за 17 хвилин до початку через погодні умови. Вдруге польоту вже ніщо не завадило. 3, 2, 1, 0. Ignition. Lift off of the Falcon 9 and Crew Dragon. Go NASA, go SpaceX. Godspeed, Bob and Doug. America has launched, and so rises a new era of American spaceflight, and with it the ambitions of a new generation continuing the dream. 20 seconds into flight, stage 1 propulsion is nominal.
19 годин у відкритому космосі провели американські астронавти на шляху до Міжнародної космічної станції. Увечері 31 травня екіпаж, 49-річний пілот Роберт Юіс Бенкен і 53-річний командир Даглас Джеральд Харлі успішно зістикувалися зі станцією. Після успішного запуску Crew Dragon засновник SpaceX Ілон Маск під час конференції згадав жарт глави Роскосмосу щодо батуту. Нагадаємо, після санкцій проти Росії в 2014 році тоді ще віце-прем'єр Дмитро Рогозін у Твіттер написав: «Проаналізувавши санкції проти нашого Роскосмосу, пропоную США доставляти своїх астронавтів на Міжнародну космічну станцію за допомогою батута». Батут працює. 6 років по тому жартома відповів Маск. The trampoline is working. That joke. Yeah, it's the inside joke. I know what you're inside about. Joke, yeah. Кров на благодійність. День захисту дітей дніпровські байкери відзначили благодійною акцією. Здали донорську кров для дітей. Почули про таку необхідність, тож об'єдналися, щоб допомогти пацієнтам в обласній дитячій клінічній лікарні. Розповідають, що кров здають систематично, а День захисту дітей – ще один привід зробити добру справу. Ми знаємо, що потреба є завжди. З онкологією там дітки майже кожен день потребується багато крові, переливання. Рішили допомогти в день захисту дітей іменно тим діткам, які більше всього нуждаються в цьому. Є досить різка потреба певним дітям допомогти саме зараз. І саме на зараз це допомога така адресна, скажімо так. І це всі новини на цю годину. О 18:00 в цій студії працюватиме Олена Кальянова. Я з вами прощаюся, бережіть себе і до зустрічі на 9:00.